Доброї години, друзі! З вами на 9-му Юлія Бублик та мій прогноз погоди на вихідні – 9 і 10 червня. І спершу про синоптичну перспективу Дніпра. В суботу над містом пливтимуть важкі хмари, але сонечко подекуди все ж визиратиме. Надвечір очікується легкий дощик, який триватиме всю ніч. Вітер дмухатиме з південного заходу. Його пориви становитимуть 11 метрів на секунду. Температура коливатиметься від 15 до 25 градусів тепла. В неділю повітря прогріється менше – до 22 із плюсом. Вітер зміниться на північно-східний і розженеться до 10 метрів на секунду. У височині цього дня буде малохмарно. Атмосферний тиск вихідними – комфортний. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. По всій Дніпропетровщині вихідними очікуються опади. Марганець та Нікополь їх, можливо, і не помітять. Легкий дощик спіткає ці міста уранці в неділю. Вночі у цій частині області термометри зафіксують 13-14 градусів тепла. Денний максимум сягне 23 із плюсом. У Жовтих Водах температура аналогічна, натомість Кривий Ріг матиме від плюс 15 до плюс 24 за Цельсієм. Дощі тут можливі протягом всієї суботи, а також недільної ночі. Більше того, затемна обидва міста полонить туман. У північних регіонах його не буде, але накрапатиме тут від суботнього вечора до глибокої ночі. Термометри Кам'янського вихідними зафіксують 15-24 градуси вище нуля. В Новомосковську стовпчики коливатимуться від 13 до 24 із плюсом. Павлоград матиме 11-25 тепла. Вітер по всій Дніпропетровщині буде поривчастим. В суботу його напрямок – південно-західний, в неділю – північно-східний. А от швидкість лишатиметься незмінною – 11 метрів на секунду. Атмосферний тиск по всіх куточках області вихідними комфортний. І це всі погодні новини на 9 і 10 червня. Бажаю вам яскравих вражень та захопливого відпочинку. До зустрічі у понеділок. Бувайте!